Допомагати на війні кожен з нас може по-різному. Хтось може лікувати, хтось доправляти допомогу, хтось зі зброєю стоїть на захисті нашої держави. Головне – визначитись, яким саме шляхом підете ви. Мій герой визначився, він допомагає людям. Але найприкріше те, що часом ворожі снаряди можуть прилітати в будинки тих, хто допомагає іншим. Це «Незламні» з Оленою Чебак на YouTube-каналі «Ми Україна». З вас вподобайки, коментарі, поширення цього відео, а з мене нова історія незламного героя. Станіслав Стойков – лікар-хірург із Запоріжжя. З перших днів повномасштабного вторгнення залишив справу життя та взявся до військового волонтерства. Возив медикаменти для своїх колег-медиків в області. Нині під вибухи ворожих снарядів возить на передову речі, їжу, воду та ліки. 22 березня став свідком терористичного ракетного удару Росії по житловому будинку в Запоріжжі. Станіславе, я рада вас бачити. Доброго дня вам. Доброго дня. Знайомлячись з вашою історією, з вашою біографією, я знайшла чимало інформації про вас, як про лікара-хірурга, так, стоматологічного. І про вас дуже багато повідомлень в Запоріжжі. Як так сталося, що маючи такий досвід, ви абсолютно йдете іншим шляхом? Від лікаря до волонтера. Що відбулося в вашому житті? Ну, це почалось з повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Мої друзі, які медики, вони знаходились тоді в лікарні. Були перші постраждалі, які були доправлені до цих лікарень. Мої товариші звернулися до мене, тому що знали, що в мене дуже багато знайомих, які займаються медикаментами. Я зможу знайти десь допомогу для лікарень. Я почав шукати серед своїх знайомих, знайшов дуже велику партію медикаментів гуманітарної для Запоріжжя. Не було тоді грошей на доставку, мені допомогли друзі, плюс я продав все, що в мене було з техніки, з хірургії. Ми доправили ці всі медикаменти до лікарні, медикаментів було дійсно дуже багато. Після цього воно якось закрутилося. До мене звернулася через пару тижнів інша лікарня. Потім через час вже почали звертатися до мене прості люди, які знаходились на територіях, де велись бойові дії. І потрохи, спочатку я займався просто волонтерством, потім до мене звернувся Київ, вийшли на зв'язок. Я почав вже під прапором військового. Це все робити. Мене повністю зробили в ТРО, в обсяг цього ТРО. І я тепер займаюся постачанням на передовій. А ви військовий волонтер? Я зізнаюся, я вперше зустріла таке поняття, що це означає, і, можливо, якісь привілеї ви маєте перед іншими волонтерами? Ну, привілеї – це єдині в тим, що я можу доїжджати до особливо небезпечних місць. Більш привілегій немає, тому що це чаще всього люди-добровольці. Це так звані ТРО, ДФТГ. Це люди, які за своєю волею пішли до лав армії і працюють на підтримку вже нашої ЗСУ. Ви починали свій волонтерський шлях з Запоріжжя, так? З так званих сірих районів, де людям потрібна була допомога. А кому саме? Визначали ви, чи вони до вас зверталися? До мене почали звертатися більше людей. Ну, визначались, ну, ми самі вже з друзями. А визначали ми як? Ми допомагали тим людям, які ми все-таки змогли б допомогти. Коли нас звертались з допомогою там дуже дорогоцінних дронах, ну, ми не можемо це зробити, тому що у нас, на жаль, не було стільки коштів. У нас були виходи на постачання їжі. Так, медикаментів. Цим ми і почали займатися. Пам'ятаєте свій перший волонтерський рейд? Куди саме він був? З самого початку ми рухались тільки по Запорізькій області. Це було, якщо пам'ятаю, це Оріхів і Гуляйполе. Вони і зараз дуже сильно під обстрілами, і зараз досі страждають. Тільки сьогодні був обстріл Оріхова. В Гуляйполі ми були, от навіть зараз показують, передостанній раз. Нам вдалося
врятувати одного військового, який майже перед нашими очами йому вщент, ну, не повністю, але майже відірвало ногу. Ну, ми швидко погрузили його до мене машину, і я вже відвіз його до лікарні за 5-6 хвилин. Тому військовий мені сказав дякую, тому що ногу все-таки врятували, вона функціонує. А так було б, напевно, не дуже добре. Насправді, займаючись волонтерством, ви так само наражаєте себе і своїх друзів, які вам допомагають у цій справі, на небезпеку, тому що ви не знаєте, де саме може прилетіти, так? Чи часто траплялися ось такі інциденти? Так, це все, ну, може прилетіти в будь-яку секунду. Ми їздимо на звичайній машині, наші машини не броньовані. Наш захист є, ну, давайте будемо відверті. Захист, те, що в нас є, він не спасе від уламків, він не спасе від ракети. Це чаще всього бронеплити та шлеми, які спасають в умовах реального бою, де є кулі, автоматні очереді. А так, ну, не дуже великий процент того, що він допоможе. Тому це все. Так, ми їздимо, як не знаю, як правильно сказати. Ви їдете і не знаєте, чи зможете ви повернутися. Давайте ну, будемо да, відверті. Ну, може бути всяке. Ми можемо знаходитись, от навіть як останній раз, я можу знаходитись у матері вдома, пити чай, і прилетить ракета. Давайте, хоча, до речі, про це поговоримо так само. Пару днів до цього я був у Бахмуті, і ракета не прилетіла. Тому на це воля Божа. Як нині живе Запоріжжя? Тому що цьому місту дістається майже щоденно. Прильоти фіксуються там дуже часто. Скільки людей лишилося? Ви не знаєте в Запоріжжі? Ні, я чітко не скажу, скільки людей залишилося. Я скажу теж те, що я бачу. Людей зараз, ну, вистачає в Запоріжжі. Чому? Тому що деякі люди з Запоріжжя виїхали звідси. Ну, до нас приїхали, наприклад, переселенці з іншої області Запоріжжя, та, яка знаходиться зараз під окупацією. Люди не змогли там жити, тому вони в паніці звідти повтікали і зараз знаходяться в місті Запоріжжя і підтримують вже людей, які також на передовій. До мене дуже багато людей звертаються, біженців. Вони дуже сильно підтримують продуктами, харчовими наборами, медициною людей, які там воюють. Тому що вони розуміють, що військові – це найважливіше, що є. Вони зараз будуть відстаювати нашу територію, і вони будуть рухатись вперед, і вони звільнять територію цих людей і біженців, які зараз знаходяться вимушено в Запоріжжі. Давайте зараз перенесемось саме до цього міста і до 22 березня. Це день, коли ворог знову зухвало обстріляв місто Запоріжжя. І квартира вашої мами, вона так само опинилася в зоні ризику, в небезпеці. До речі, як мама, давайте подивимось лайв, а потім ви прокоментуєте. Трапилось і в мене вдома. Дивіться. Ось ми тільки що з мамою сиділи тут. Ми прибуватися почали. Замість того, щоб рятувати себе, мама рятує вазон. Це про багато. Про що говорить, ми українці такі. Як почуває себе мама і чи вдалося відновити квартиру? Взагалі, чи підлягає вона відновленню? Ну, з моєю квартирою, на щастя, все, в принципі, нормально. Немає віконних рам, немає там дверей, немає вікон. Ну, цього всього немає також у всього будинку. Ну, слава Богу, коробка ціла. У будинку, який стоїть більше до кута, набагато гірше. Там два під'їзди втратили повністю, ну, повністю всі квартири. Тобто в цій квартирі можна жити? В цій квартирі можна жити. Там немає вікон, немає дверей. Ну, жити можна, її можна відремонтувати, і все буде добре. Полагодити техніку, завести нову. Набагато гірше це тим людям, які знаходилися в куті цього дому. Люди залишились, ну, просто на вулиці. В них немає змоги купити квартиру. Ну, давайте чесні, люди рік до цього працювали в військовий стан. Гроші ніхто не заробить. Це дуже тяжкий період для всієї України був. І тут на сам кінець ще й таке горе.
Місцева влада не йде на зустріч, немає можливості забезпечити цих людей житлом. Місцева влада йде на зустріч, вона встановлює палатки, робить збори людей, які постраждали. Поки що відновлені, що це позабивали всі вікна, позабивали всі двері, і зараз ми чекаємо, що буде. А що буде, невідомо. Поки що мені відомі тільки те, що в Дніпрі повністю віддали гроші за квартиру, люди не змогли нову взяти. В Запоріжжі поки що такого я не бачив. У нас дуже багато будинків, які зруйновані. Щоб такий жест від влади я ще не бачив. Коли ти п'єш чай і не очікуєш, що в твоєму будинку повибиває шибки, це сюрприз не з приємних. Ви доволі оптимістично записували це відео, можливо, тому що ви чоловік, можливо, тому що ви були на війні. Мене хвилює мама. Чи не страшно їй знову повертатися в цю квартиру і продовжувати там жити, знаючи, що з нею сталося? Да, моя матір тільки недавно про це говорила, що в неї такий страх повернутися. Ти думаєш, буде ще раз, і ще раз, і ще раз. Якщо чесно, ми всі в Запоріжжі живемо на іголках. Мати моя теж медик, як і я, тому з нервовою системою в неї, на щастя, все нормально, як і в мене. Про відео, дивіться, був вибух, нас відкинуло. Я думав, що зараз я зніму, що другого вже не буде. Тому що не дуже часто буває другий вибух. Я почав знімати, і тут вже неочікувано другий вибух стався, після чого я вже вирішив дуже швидко схватити матір і вивезти вже на вулицю, і вивезти трохи інше місце. Відразу ми всі вернулися і почали допомагати людям, які застряли в інших квартирах. Також я зустрів своїх колег-медиків з 5-ї міської. Також там під'їхав голова, відповідальний за медицину і швидкі карети, які там розташувалися. Ми з ним поспілкувалися, він сказав, як я можу допомогти. Після чого ми всі разом вже, об'єднавшись, вивозили людей. Також там були і представники... Ви лишилися на місці, ви не пішли, ви допомагали? Ні. Також там були представники місцевої влади, вони також допомагали. Це теж добре, і нагадую, що і сподіваюся, що вони будуть допомагати так і далі, і далі. Скажіть, зараз за атмосферою, відчуттями, Запоріжжя нагадує більше прифронтове місто, аніж цивільне? Так, Запоріжжя більш прифронтове місто, це і по відчуттям, і по атмосфері. Якщо ми заїдемо до інших міст, а я часто їжджу, тому що я подорожую по всій території України, в інших містах набагато спокійніше. Деякі міста не відчували на собі таких багато взривів. Він навіть зараз заїжджає до Києва, я розумію, що Київ вже відчув разок на собі це. І зараз тут люди вже по-іншому якось відносяться. Вони хоч і трохи вже розслабились, роблять нове життя, якось виживають, опановують себе. Все-таки вони в якомусь такому напряженні. Вони розуміють, що може бути всяке, і думають зараз про якісь наступні ситуації. В інших місцях я зустрічався і бачив людей, вони якось так вже більш розслаблені. Вони думають, що це десь там. Це не в нас, це десь там в Запоріжжі, це десь там на Воріхові, це десь там в Бахмуті. І буде дуже довго до нас іти. На їх місці я навпаки би об'єднався і ще більше допомагав би передовій, щоб це ніяк не дійшло до їхнього дому. І, дай Бог, так і трапилося. А якщо подивитися на вашу інстаграм-сторінку, це фактично такий відео-щоденник хроніки війни. Ви занотовуєте все, що бачите на власні очі, як спілкуєтесь з військовими, що вони проживають, як вони переживають. Головна ваша місія – закарбувати це в пам'яті для нащадків. Що буде далі з цією сторінкою? Якщо чесно, в мене ніколи і не було інстаграм-сторінки. Я наразі навіть не розумів, за чим вона потрібна чоловіку.
Ну, в моєму випадку це інстаграм-стрінка, яка показує, дійсно, ви так і сказали, те, що відбувається. У мене немає ніяких відео і роликів про мене самого, то що я там роблю, як я живу. Та, абсолютно, тому я розумію, тому сказали, що це хроніки війни, там да, все, що ви робите. Ну, я не розумію, зачем чоловіку це все робити, там, знімати себе і все інше. Це більш прерогатива жінок. Тому я зараз займаюся трохи іншою. Це вже діяльність більш волонтерська, спрямована на допомогу військовим. І я роблю хроніки того, що відбувається, як відбувається, тому що я розумію, що люди повинні про це знати. Інформація повинна бути відкрита, ну не вся, ну в такій мірі, як я показую про волонтерську допомогу, це має бути. Ви до нас прийшли не з порожніми руками, ви принесли книгу. Познайомте нас, що там і яку інформацію отримає людина, яка захоче придбати її. Мій товариш Іван Степурін, це лауреат премії президента. Він, зустрівшись зі мною, побачив також мої хроніки в інстаграм-сторінці і запропонував для мене самостійно зробити книгу, де буде опубліковане кожен день. Також він підвів повністю звіт, і ми побачили, скільки людям ми допомогли, скільки разів ми виїхали, скільки разів було офіційне телемарафон, скільки разів була іноземна преса, в яких місцях ми були першими. Тому що у нас є юридичне і фіксоване підтвердження, що ми перші були в Херсоні. З нами їхали наші друзі, це Хосе і World Settle Kitchen. Після цього, як вони там були перші з нами, вони отримали премію «Золоте серце» від президента. Потім ми були перші в Лізумі, в Лімані, в Балаклії. Ми офіційно там були перші. Це завдяки тому статусу, який ви маєте, військовий волонтер? Ну, напевно, скоріше всього, це просто бажання. Ви зустрічали перший потяг у Херсоні, да, перший потяг у Миколаєві. Потяг, які емоції люди проявляли, коли вони поверталися в свої рідні міста? Ну, я скажу, що саме масштабне місто – це Херсон, яке було знято з окупації. Інші місця теж були, але це саме масштабне. Ми коли туди в'їжджали, нас люди просто обнімали, і там було без різниці – військові чи не військові. Вони нас чекали дуже довго. Там атмосфера була, та навіть повітря було трохи інакше. Люди всі перелякані, вони боялись там розмовляти, виходити на вулицю. Деякі люди просто сиділи вдома. Але ж це не дивно після всього, що пережили херсонці і переживають досі, тому що Херсон, як і Запоріжжя, щоденно ворог обстрілює. І там так само небезпечно. Ми зустріли потяг, там було дуже багато моїх товаришів. Коли потяг зустрічали, там і музиканти, і всі, всі були раді, дуже сильно. Це все-таки повернення до цивілізації було такі. Ця книга, вона більше розрахована на українців, чи все ж таки на людей за кордоном, для того, щоб вони знали про вона те, що відбувається в Україні? Вона буде перекладена для людей за кордону. Ну, саме ця книга для українців, це саме факти того, де, як, що відбувається, і хроніки подій, які були за цей рік. Життя волонтера, воно небезпечне, але в той же час дуже цікаве, тому що воно може звести тебе з такими людьми про зустріч, з якими ти навіть не міг собі мріяти. І ви нещодавно зустрілися з молодим гуртом, який співпрацює з військовими. Я відверто не дуже розібралася, про яку співпрацю йде мова, але ви принесли музичний матеріал, ми зараз його покажемо, а ви прокоментуєте, що може вийти з цієї дружби. Час віддавати на баті донатами, справами, серцем. Час в адекваті, щоб бути думками, станемо вже як не серця. Це кліп? Чи це майбутній кліп, шматочок цього це відео? Це шматочок музики, це група «Тиск». Вона основана двома людьми. Одна людина з Львова, а друга людина з Харкова. Вона демонструє символічно те, як люди об'єдналися вже під час війни. Ці люди створюють музику, вони також допомагають волонтерські людям, військовим. Вони самі туди також їздять, вони дуже сильно допомагали Харкову в часи. Ми хочемо що зробити? Зняти спільний кліп. Цей кліп буде в підтримку волонтерам і військовим, і показуючи їх дружбу, і навіщо, і чому все-таки появився такий рух саме в Україні. Угу. Це дуже важливо. Тут головне, знаєте, як не перейти межу. Тому що ми ж українці як? Ми ж розбираємось у всіх темах, і в політиці, і у війні, і в музиці.
деякі музичні роботи сприймаються з великою любов'ю, а деякі критикуються. Я дещо з нами живе, і вже здається, що це народна творчість, хоча насправді це не так. Тому якщо буде така синергія між військовими і волонтерами, вона має право на життя. Станіслава, я хотіла у вас запитати, якою ви бачите Україну після нашої перемоги? І про що ви мрієте в цій вільній, незалежній державі? Я думаю, що Україна після цього всього стане набагато сильніше. Це все нас об'єднає. Ми станемо єдиною країною з єдиною нацією. Наші люди стануть вже думати про майбутнє набагато більше. Тому що до цього всього ми відносимося до майбутнього, якось там щось буде. Ми не були такі згуртовані, ми не розуміли, що статися може різне. І думаю, що після цього всього вже ніяка держава до нас ніколи в житті не сунеться. І ми будемо самою суверенітенною державою в світі. Дякую вам. Суверенною, може, треба було казати. Я вдячна вам. Для нас важливо, що волонтери є в нашому житті, тому що кожен волонтер щоденно наближає нашу перемогу. Дякую, Станіславе. Дякую. Я дякую вам за те, що дивитесь, за те, що довіряєте, за те, що обираєте. І дякую за те, що ви робите, наближаючи нашу перемогу. Кожен на своєму фронті. Кожен робить те, що вміє. І тим самим ми стаємо кращими, ми стаємо сильнішими, бо ми єдині. І тільки так ми можемо перемогти ворога.